Всім привіт! Доброго дня чи доброго вечора, не знаю, в кого як. У мене вже на другу половину дня сонечко вийшло, то в мене вже день яскравий, було трошечки пасмурно. Сьогодні ми з вами знову поринемо в світ живопису з пані Аліною. І сьогодні пані Аліна підготувала нам троянди у вазі. Це дуже гарно, дуже романтично і ще... От мені з ваших троянд одразу цей аромат такий ніжний, квітковий. Ну що ж, будемо втілювати троянди наші в життя і насолоджуватися не тільки гарним настроєм від троянда, а ще й таким ароматом. Пані Аліна, доброго дня! Дуже раді вас бачити. Будемо з вами працювати. Доброго вечора всім. Доброго вечора всім учням нашої творчої майстерні. Нагадую, що мене звати Аліна Миколаївна Козлова. Я вчителька і художниця. І з вами я на двох курсах на живопису та аніме. Сьогодні у нас така знову тема троянди в вазі. Насправді цю тему дуже важко обминути, тому що це така, ми ж старшою групою вже малювали натюрморт, а це ще молодшою групою буде малювати. Отже, це такі яскраві, чудові, красиві, милі квіти. А я не могла стриматися і собі ось занесла додому такі гарні пахучі квіти, які в мене продавалися зовсім недорого. І таким чином і виникла ця ідея дати вам також ще червоні троянди у вазі помалювати зі мною. А вони дуже гарні і симпатичні. Подивіться, дітки, якого різного кольору бувають троянди, так, які вони бувають золотисті, червоні, малинові, білі, кремові. Значить, ви можете обрати ті, які вам подобаються. Значить, вони дуже пахучі, ростуть на клумбах, і взагалі це така гарна квітка, яка має багато відтінків, і кожен з цих відтінків говорить людям щось інше, щось своє. Червоне говорить про кохання, жовте говорить про розлуку, біла говорить про чистоту почуттів. Кожен з вас може вибрати собі до вподоби і намалювати. Троянди – це одна з улюблених тем художника. Тож ми сьогодні почнемо. А так як я малювала для вас троянди, я зробила таку фотографію. Ой, ось я її ось сюди її вам поставила. У мене скляна вазочка, і, значить, я малювала її, і в мене залишилося дуже багато місця. Не повторяйте за мною моєї помилочки, опускайте скляночку трішки нижче. Бачите, я не те, щоб спішила, просто якось, не знаю, була, можливо, менш уважна, ніж завжди, і в мене троянди вийшли дуже високо. Вам раджу трішки нижче їх розташовувати. І так як у мене залишилося надто багато місця внизу, незайманого, то я домалювала ще такого метелика синього, який сидить на квітах. Отже, будемо з вами, нагадую, що сьогоднішній урок розрахований в першу чергу для діток молодшого віку, молодшої групи до 6 років, але я рада бачити всіх, хто з нами сьогодні буде малювати. Тож, сьогодні тренуємося знову, але в першу чергу ми з вами створимо дружню атмосферу, гарний настрій, відпочиваємо разом, малюємо разом, відповідаємо на ваші запитання і малюємо з радістю. Перед цим я зараз відповідаю на ваші запитання. У нас минулого року була така тема, яку теж не можна було проминути. Це жнива. Всі художники українські звертаються до цієї теми, от і ми звернулися до теми праці та хліба, без якої неможливо уявити людське життя без праці. Отже, давайте подивимося на ваші чудові картинки. Лео, 6 років, молодець, як мені подобається твій трактор гусеничний, схожий на гусінь. Снопи в тебе такі, значить, яскраві, цікаві, птахи літають, у тракторця очі великі, сині. Мені це дуже сподобалося. 6 років – це нормальна картинка. Софійка, 6 років, також для
6 років це гарна картинка, і пташок намалювала, і, значить, там щось летить у нас, і трактор їде. Молодець. Віка 4 роки, також для 4 років це нормальна картинка, гарна. Трактор має характер, трактор має очі, так, він працює, він зосереджений, він схожий на великого червоного птаха, чи то краба, так, одним словом, щось цікаве. Діанка, 11 років, так, ну, видно, що 11, так, уже трішки краще намальована в неї картинка. Отже, подивіться, який в неї цікавий трактор, комбайн, вірніше, значить, із квітами, і такий він трошки розсержений, так, мені б сподобалося, як ви, дітки, передаєте характер, очки в нього такі великі, він ніби гнівається. Аліса, 9 років, молодець, це одна з моїх самих улюблених картинок. Дітки, я вам завжди даю тему, а ви можете домалювати те, що вам цікаво. Ось малювали сюжетну картинку, і ось Алісочка намалювала котика, двох котиків, зайчика. І подивіться, красиво, мило вийшло. Молодець, Аліса, мені, ну, одна з найкращих картинок. І Златка, Лиса, супер Златка, молодчинка, дуже подобається мені твоя картинка. 6 років це взагалі дуже гарно, так яскраво, і так воно, значить, якісь квіти, правда, величезні, такі прямо як подушки білі, але нічого страшного, 6 років таке іноді буває, але гарно дуже вийшло. Наталочка, 6 років, теж молодчинка, супер, трактори, комбайни у Наталочки вийшли суперові, дуже гарна форма, і ось усміхається комбайн, і все таке гарно, молодець. Альонка, 10 років, теж гарно надіслала картинку, вона мені теж подобається, і пташки подобаються, курішки, куріпки. А Міша, 8 років, гарна картинка, але це коза, він просто попросив, що... А, до речі, Альонка написала, що я би хотіла познайомитися з групою, так от для того, щоб познайомитися, треба підняти ручку якось у мене, зверху 4 учениці, в них піднята ручка, так, вона тоді світиться жовтеньким таким, що ручка піднята, і після того, як, значить, ручка у нас піднята, тоді знайомишся, ми обов'язково тебе всі почуємо, я всі новенькі знайомляться, тож, будь ласка, я, якщо хтось новенький, піднімаємо ручку, розказуємо про себе, розказуємо, що любимо малювати і так далі. Добре? А, значить, Мішка, 8 років. Мені сподобалась твоя картинка. Дуже мила, весела, коза в тебе вийшла. Сподіваюся, що ти з нами обов'язково ще й комбайна помалюєш. Отже, молодці, дітки, тему праці та хліба ми з вами в цьому році гарно працювали і отримали такі красиві, веселі картинки. А сьогодні повертаємося до теми, яка улюблена багатьом художникам – квіти. Будь ласка, завантажте собі додаточок, картинки для змальовування, або сфотографуйте з екрану, так, для того, щоб ви могли, або, може, у вас квіточки цвітуть у вазі в домі, або, можливо, у вас троянд біля будиночку, то ви можете ці квіточки помалювати, як то кажуть, з натури, так? Отже, я запускаю демонстрацію, дітки, і відповідаю на ваші запитання. Готуємо демонстрацію, так, і я відповідаю. А спочатку, дітки, зверніть увагу, що замальована в мене тут охристою фарбою, у мене замальований листочок, діти. Ну, давайте я, мабуть, спочатку малюю олівцем, а потім замальовую. Ну, давайте так, спробуємо, спочатку намалюємо олівцем, а потім уже молодша група, хто не хоче або не може замалювати фон, кого довго-довго буде сохнути, хто хвилюється, можна малювати по білому фону і там десь потім трошечки замалювати. І це стосується діток 4-5 рочків, 6 рочків. Старшим бажано, звичайно, замалювати фон для того, щоб отримати красиву картинку. А тепер спілкуємося. Отже, Альонка, розказуй, будь ласка, про себе. Я хотіла сказати, що у вас вийшло дуже гарне квіти. Тобі сподобалось, так? Я сподіваюся, що тебе теж гарно вийде. Скажи, ти до нас вже під'єднувалася, так? Чи ти перший так. раз? Так, ні, я не перший я раз. Вже... Добре, Альонка. Ну що ж, малюй з нами і показуй мені, як в тебе виходить, я буду допомагати. Багато в мене запитань. Давайте маленьких спочатку я, бо вони мають менший настрій, менш терплячий настрій. Єгорка, прошу. Єгорка, що ти хочеш сказати? А можна замалюю фон?
Звичайно, Єгора, як же? Ти хочеш спочатку фон замалювати, а потім по фону малювати. Можна і так, діти, можна і фон спочатку замалювати. Давай, бери фарбочку. Діти, не обов'язково брати в охру. Візьміть ту фарбочку, яка вам подобається. Можливо, хтось любить зелений, чи синій, чи оранжевий колір, чи такий більш кремовий, так? Бо це колір такий біжевий. Отже, хто хоче замалювати фон, будь ласка, замальовує, бо я спочатку нанесла малюнок, потім фон замалювала. Ну, можливо, не у всіх це гарно вийде. Далі продовжуємо. Діма, прошу, Фриш. Так? Діма щось хотів запитати, так, Діма? Так, я, по-перше, вчора був на майстер-класі малювання. Ух ти, молодець! У Віктора Раховського. Молодчинка, я дуже рада за тебе. Там так. Ага. І ти трішки намалював щось, так? Да, молодець, молодець, я дуже рада за тебе. Красиво в тебе вийшло, красиво, так, так, ти добре. Ти ти самого художника. Ага, як чудово в тебе вийшло. Молодчинка, дуже гарно. Ну що ж, давай ще з нами сьогодні помалюй квіти, добре? Ти малював якісь такі гарні метелики чи пташечки, а тепер давай квіточки помалюємо разом, так? А, будь ласка, далі. Дітки, я спочатку в маленьких добре відпущу, а потім старшенькими поспілкуюсь. Златка, Тертишна, прошу. Я хочу показати, як сьогодні перетворила свій олівець на хвост русалки. Ось такий він. О, як чудово! Ти, значить, на хвіст русалоньки перетворила олівця. Ну що ж, тобі буде тепер весело малювати, я думаю, так? Так. Буде весело, цікаво малювати. І я відправила на свою групу свою картину. Натюрмор. Так, Златочка, я його показувала на минулому занятті. Я бачила, в тебе дуже красиво вийшло, молодчинка. Я показувала його старшою групою. Да, ми бачили красивий твій натюрмор. Так що давай іще один малюй з квіточками сьогодні. А, дітки, бачите, я малюю по фону такому. Зараз, Карінка, так. Я малюю по білому фону, тож, але можете, діти, але аналізуємо форму, не забуваємо, що квіти круглі, вазочку циліндричну ми малюємо. Кому треба лінієчка, не соромимося. Кому треба витерти лінію, не соромимося. Отже, Карінка, прошу, що ти хотіла сказати? Я хотіла сказати кілька речей. Перша річ, що можна я, от у мене просто в саду росте троянда. Так, ну, нові бутони там є. Так. То я хочу зафарбувати фон зеленим. Будь ласка, зафарбовуй. Друге, я хочу намалювати троянди білі. Будь ласка. Так, тоді тобі треба спочатку зафарбувати зеленим кольором тло, почекати, поки він висохне, і намалювати потім троянди. Домовилися? Або можна намалювати олівцем зараз, так як я малюю, а потім намалювати фон поверху, але давити олівця. Чуєш, Карінка, давити олівця, як я, щоб лінії були то жирні. А потім ти так легенько малюєш зелений фон, і він просвічується трішки, зрозуміла? Так теж можна, дітки, робити. Я сьогодні це показую вам. Аліса, будь ласочка. Аліса, так. Так, я хочу показати, що я вчора трішки тренувалася малювати троянди. Так, красиво, красиво. Я їх малювала відразу фарбами. Угу, угу. Та ще, ага. Я вирішила, що сьогодні я помалюю з молодшою групою, бо так. На старшій групі я теж малювала троянди, але вони у мене більше були схожі на, ну, на інші якісь квіти. Так. Ну, я вирішила, що те будуть хризантеми, а ось це троянди я вже буду добре, малювати. Добре, Аліса, ти не хвилюйся, ти обов'язково навчишся, добре? В тебе все вийде, просто треба по черзі.
Головне, що в тебе вийшла симпатична картинка. А от сьогодні постарайся намалювати троянди, добре? Можеш навіть на фону білому малювати, тільки щоб було схоже на трояндочки. А добре, що ти вдома тренувалася? Це ж просто чудово, молодчинка. Обов'язково треба тренуватися, розкривати свій талант і на уроках, і самостійно. А у нас також запитання, як написано «Вал арт». Івал арт, можна? А я хотіла спитати, а можна намалювати не розу, ну, якийсь інший квіт? Інші квітки. А скажи, як тебе звати? Василиса. Василиса, приємно познайомитися, Василиса. Ти в нас перший раз чи ти вже була? Мені здається, Василиса я вже була. Ти вчора була, я зрозуміла, Василисочка. Ну, якщо ти не любиш сильно троянди, то ти намалюй інші, але подумай, які ти квіточки намалюєш. Можливо, вони в тебе у віконці цвітуть, вони якісь соняшники, так, стоять у тебе на віконці. Бажано, щоб ти ці квіточки бачила. Зрозуміла, Василина? Подивися, будь ласка, у віконечку якісь квіти, або, можливо, в тебе на столі квіти, або ти на телефоні завантажила якісь квіти. Якщо ти намалюєш з нами, то, будь ласка, тримай щось перед очима, добре? Щоб воно на квіточку було схоже, добре? А так то можна, звичайно. Я ж просто показую, як їх малювати, так, олівцями, а потім фарбами. Ну, хто не хоче троянди, будь ласка, помалюйте інші квіти, але ще раз повторю, бажано мати їх перед очима. Домовилися? Тоді ми в нас буде вийде краще. А ну, троянди малювати трішки важко, да? Не так легко, як ромашечки. Але якщо постаратися, то ми обов'язково намалюємо ці квіти, і вони нам будуть подобатися. Тому що багато троянди є символом любові, дружби, добра, краси. Ну, тільки жовта троянда, на жаль, символізує розлуку. То я її не малювала через то, я намалювала червоні, які символізують любов, красу. Дітки, зверніть увагу, будь ласочка, да, у нас така вазочка на циліндрик схожа, скляна чи кришталева, не знаю. Давайте ми попробуємо сьогодні вазочку таку намалювати. Так, давайте ми попробуємо троянди намалювати круглі, пишні, відшукати там красиву форму пелюсточок, так, прикрасити їх красивими зеленими листочками. І у вас все вийде. Можна намалювати метелики, якихось там жучків, комашок, що хто хоче поруч, навіть пташечку, навіть котика, ну, правда, котик він, кошеня може намалювати. Ну, а тепер я, бачите, як роблю, Єгорка зараз, я замальовую фон тепер, так, але дивіться, я його так замальовую, що він у мене просвічується, діти, бачите, хотіла вам показати. Я замальовую тонким шаром фарби, так, що він у мене просвічується. Хто не хоче, може не замальовувати, може малювати зразу по-білому, добре? Бо це треба, щоб він підсох, 5 хвилиночок почекати. А так я показую, особливо старшим діткам, що можна і так робити. Надавлюєте олівця, а потім кладете тонкий шар фарби, і рисуночок у вас просвічується, і рисуночок у вас просвічується. Єгорка, ну що, я слухаю тебе, так. А, Соня у нас є, Соня і Єгор, давайте по черзі. Хтось один, давайте, хто? Соня перша, Єгор другий. Соня, будь ласка, а потім Єгор. Соня? А в мене квітки гарно. Гарно квітки ростуть, так? Да? А де в тебе квітки? Біля будиночку? Ні, у будинку. А, у будинку. То ти будеш малювати троянди з нами чи квіточки, які в тебе ростуть? Скажи мені. Буду малювати з вами. Ну, чудово, давай зі мною малюй. Сонечка, можеш не малювати фон, дітки, можна фон залишити білим, кому важко, добре? Особливо, хто новенький, хто сьогодні перший чи другий раз на уроці малювання, можна фон біленький залишити. А якщо ви замальовуєте, зверніть увагу, що я тоненьку фарбу кладу, щоб в мене лінії видно було. Єгорка, я тебе слухаю, а потім Діанка Млінцова вимкне... Я поки малюю десь третю квіту.
Ну, ти молодець, Єгор. Єгор, у тебе красиво. Єгорка, малюй по-білому. Домовилися, дитинко? Давай, не будеш фон малювати, а зразу будеш квіточки червоні малювати. Добре? Щоб ти встиг, щоб тебе красиво. Тоді ти малював квіти, малювати фон. А ти хочеш фон намалювати, так? Да? Ну, хочеш? Бо це потім могу, і змогу, потім намалюю. Потім не дуже виходить. Треба зараз. Ну, давай ми, мабуть, квіточки намалюємо. Добре, Єгорка? Я хочу, щоб в тебе вийшло, щоб ти встигнув. Давай ми, мабуть, зараз. Бо я вже, бачиш, домальовую фон. То, дітки, хто не встигає, то малювати будемо зараз квіти разом. Добре? Саме головне сьогодні намалювати свято, цвітіння красивих троянд літніх. Так? А фон то вже в кого вийшов, в кого не вийшов, то таке діло. Прошу, давайте Діанка, потім Людмила Людкевич буде відповідати. Давайте, Діанка, прошу. А перше, я хотіла показати, що я намалювала. Діаночка, камера розмиває. В тебе стоїть режим такий, що розмиває, на жаль. О, тепер я бачу. Ой, симпатичненько. І метелика ти схопила, значить. Добре, Діанка, так само. Дивися, ну ти можеш фон намалювати, так? Береш прозору фарбу, не дуже густу, і замальовуєш весь фон, тому що якщо ти замалюєш трояндочки, ти потім от фон там не намалюєш між ними, зрозуміла, да? Ти вже я не хотіла малювати фон, тому що в мене краска не буде просвіщати. А, не буде в тебе така. Ну, тоді давай троянди будемо разом малювати. Добре, діти, фон не так важливо, як трояндочки. Давайте я фон трошки. Важливіше нам все-таки троянди схопити. Людмила Людкевич, а потім Богданчику. А потім Карінка, да, Людмилка? Я думаю, як сказати. Давай знайомитися. Як тебе звати? Тебе Люда звати? Аліна. Аліна тебе звати? О, яке чудове ім'я. Мене теж звати Аліна. Скажи, ти перший раз у нас на уроці, Аліна? Аліна. Поліна мене звати. А написано Аліна. Поліна. Поліна. О, тепер я зрозуміла, що Поліна, Полінка. Скажи, скільки тобі років? Ти не з нами перший раз малюєш? Ні. Не перший, ні? Добре. Перший, ага. А скільки рочків тобі, скажи? Не хочеш казати? Ну, не соромся. В нас всі дружні дуже. Ми всі дуже дружимо, ми всі дуже підтримуємо один одного. Не соромся. Скільки тобі рочків, скажи, Полінка? 4. О, 4. Ну, якраз гарний вік, щоб малювати червоною фарбою. Ну, давай тобі мама трішки допоможе, і ти зараз з нами червоним, рожевим. Анютині глазки будеш малювати. Ну, це цікава ідея, я теж їх дуже люблю. Ось, ну, якщо мама тобі допоможе, то намалюй, то будемо дивитися, добре? Я не заперечу, в мене просто майстер-клас троянду записаний. Але можна малювати і, як то їх по-українськи називають, анютки називають братчиками українською. Ну що ж, приємно познайомитись, Полінка. Давай бери фарбу або фломастери і розпочинай малювати з нами. А потім покажеш Богданчика, потім Карінка. Я вже нарисував, зараз покажу роботу. Ну ти метеорит прямо, Богдан. Ну в тебе вже прогрес пішов, вже форма пішла. Богданчику, давай ми не будемо поспішати. Да, ти намалював, молодець. Ну вообще, я хотів, як ви нарисувати, ну не вдалося так. А ти відпочинь зараз трішечки і готуйся, що ти ще трішечки помалюєш там поруч. Дивися, там вже не одна квіточка, бачиш, як багато. Тож, давай ми візьмемо і, значить, пензлик, і ще одну квіточку намалюємо потім, а потім ще листочки.
Богданчику, ти молодець, у тебе вже прогрес. Ти вже форму малюєш, і вазу, вже і квіточку. А тепер трішечки давай з нами зосередься і ще трішечки помалюй. Дітки, зверніть увагу, як я малюю відтінками червоного, да? Що в нас червоний не просто червоний ми взяли з тюбика, а ми десь взяли червоненьку, змішали з біленьким, змішали із іншим якимось червоненьким і отримали відтіночки, так? А Карінка, прошу тебе, потім Златка. Каріна. Хотіла показати, що в мене вийшло. Звичайно, показуй, Карінка, показуй. Я тут намалювала вже 3 розпущених, малюю одну закриту. О, в тебе білі троянди. Ну, мені подобається, мені подобається. Ми бачите, які гарненько. Да, гарненько, гарненько виходить. Добре, на зеленому тлі красиво. Продовжуй, продовжуй. Ти без вазочки будеш, Карінка? Так, да, без вазочки. Ага, добре. Тільки ці пелюсточки і стебельки треба буде намалювати потім. Добре? Добре. А так в тебе гарно виходить. Гарно, гарно. Молодець. Ти вже... Я просто сфотографувала це картинки для змальовування, і оце я захотіла змалювати там, де рожеві троянди на фоні такого зеленого листя, але я вирішила білі зробити. Добре, добре, мені подобається, ти вже краще набагато передаєш красу троянд, так? Тебе вже видно, що троянди. Златка, козак, прошу тебе. Я хотіла запитати, а можна при малюванні... Ось, наприклад, фарби гуашеві змішувати з акриловими. А навіщо тобі їх змішувати? Ти щось хочеш досягнути, спецефекти якийсь зробити, так? Я хочу зробити такий, спочатку гуаш змішати з акрилом. Тебе білила акрилові? Так? Можна, можна, так, так, так. Тільки дивися, Златка, акрил сухне швидше, добре? Дивися, він дуже швидко висохне і стане таким, знаєш, на пластилін схожим. І потім не розчиняється. Зрозуміла? Да, Златка? Різницю зрозуміла? Гуаш висохла, ти водичку крапнула, вона знову стала м'яка. А акрил висох і став схожий на пластилін. І ти вже його не розмочиш. Тому ти намішала трішечки фарби і зразу її нею замалювала. Зрозуміла різницю, так? Трішки треба різницю фарб тобі враховувати. А так можна. Чому ні? Акрил, гуаш змішується, не змішуються олійні фарби. Альонка, прошу твоє запитаннячко. Я хотіла показати, як виходить. Покажи, звичайно. Я ще одягла фону, покажу. Ага, ой, ти кота намалювала, слухай. Так симпатично. Так, Альонка, малюй. Ще метелика буду малювати. Так, так. Альонка, про фон не думай, добре? Бери зараз квіти, малюй фарбами, добре? Фон, дітки, фон можна не малювати, добре? Щоб у вас вийшло красиво. Альонка, супер, мені твоя ідея дуже подобається із котиком. Можна свого улюбленця намалювати. В кого є морська свинка, хом'ячок, будь ласка, намалюйте поруч. Оцю Альонка зробила, так в неї так мило вийшло. Я думаю, що в неї в кольорі гарно вийде. Тож фантазуйте, дітки, фантазуйте. Ми з вами, я ж кажу, я почала малювати, купила квіти, вони такі пахучі, думаю, ну не можу я пройти мимо цієї теми і не помалювати з вами красиві літні троянди, пахучі, такі оксамитово-червоні. А потім дивлюся, я місця дуже багато залишила. Я туди метелика поклала і все. Так само і ви, дітки, фантазуйте. Хтось метелика, хтось туди хом'ячка якогось покладе. І буде дуже гарно. Хтось пелюсточку, можливо, від квіточки намалює. Що стосується фону, можна не малювати фон. Давайте поставимо задачу намалювати красиві квіти. Аліса, прошу. Так, я хочу показати, що у мене вийшло олівце. Так. Мені здається, що троянди схожі на троянди. Так, уже більше схожі, Алісочка. І ваза твоя мене радує. Ваза гарно вже вийшла. Еліпси ти побудувала правильно. Вазочка симетрична. Отже, про фон так само не думай. Добре, давай зараз всю увагу, всю творчу свою силу спрямовуємо на квіточки. Домовилися? Так? Домовилися? Дякую. Добре.
А Гринько, Єва, прошу. Єва, Гринько. Добрий день. А що ми будемо? А коли ми будемо оце, як там? Конкурс. А, всім конкурс цікаво. У нас скоро творчий конкурс. На наступному тижні будемо разом малювати, створювати. Поки що ні, поки що в нас секрет. А, ти хочеш показати, що ти малюєш, так? Ти вже почала готуватися сама, ну покажи нам. Але тема треба буде інша, інша темочка. Ага, ти, значить, такі квіти намалювала сьогодні, да? А, Євочка, можеш трішечки далі від екранчику я подивлюся? О, які в тебе, ти сьогодні таку вазочку намалювала гарно, так? Молодець. Молодець, Єва, фон не малюй, добре, дитинку? Це мені так подобається без фону. Біле, біле не зафарбовуй. Ти хочеш біле зафарбувати, Єва? Да. Да? Ну, ну, давай зафарбуй, тільки дуже обережно, добре? Давай зафарбуєш, потім мені покажеш. Євочка, коли зафарбуєш, покажеш мені, можливо, нам треба буде трішечки трішечки троянди підправити, добре? А, прошу, Світланка Шибаєва. Світланка. А посмотрите, у мене поки ще не висохло, ну я вам на телефон покажу. Покажи, покажи, будь ласка, нам на телефон. Так, так, так. М-м, яка в нас краса вийшла. Це тюльпани. Тюльпани ти намалювала і метелика посадила поруч. Ну що ж, Світланка, дуже приємна в тебе картинка вийшла. Скажи, ну, мені, дитинку, скільки тобі рочків, а? 6. На 6 років нормально вийшло, молодчинка. Наступного разу тільки будеш дивитися, щоб тюльпанчики не тікали. Вони в тебе тікають за листочку туди, добре? А так мені дуже подобається, молодець. Ти вже все справилася, намалювала. Соня показує, да? Карінка, Карінка, я тебе послухаю, не хвилюйся. Зараз я з цими, що ще не були. Сонечка, гарненько в тебе виходить, так? Червоненькі квіточки ти робиш. Молодець, не хвилюйся. Продовжуй, продовжуй. Да-да-да, красиво. Бери зелененький, працюй з листочками. Добре, вазочку скоро будемо малювати разом. В тебе обов'язково вийде сьогодні гарна картинка, обіцяю. А, Діма Фріш, прошу. Діма, да. Виходить, я дуже довго малював, і там тільки вазочку розмалюю. О, яка в тебе баночка красива, да, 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 да. Ваза в тебе дуже симпатична вийшла, мені вона подобається. А тепер давай туди квіти красиві намалюємо. Давай, Діма. Ага. Да, для мами. Це квітки, я їх ще не домалював, тому їх не видно. Дімочка, вони сильно малесенькі. Давай для мами намалюємо. Мами всі люблять троянди. Я тобі кажу, помалюєш, намалюєш троянди, мама буде рада. Давай для мами зробимо подаруночок. Намалюємо такі великі, красиві троянди. Ну, хоча б одну, Дім. Давай для мами твоєї подарунок зробимо. Красиві троянди. Давай хоча б одну постарайся. А потім покажеш мені, Діма, враховуй, що троянда кругленька. Розумів? Будеш малювати троянду, пам'ятай, що вона кругла, і все буде добре. Да-да-да, молодець. Богдан, прошу, Богдане. Богдан, потім Карінка. Я это сейчас. Ну, я это мог сказати, у мене здесь все слилось. И я еще сделала такие цвета какие-то непонятные, вот. А, непонятные. Вот такие цвета непонятные, не могу понять, что это. Вообще непонятные. Я зрозуміла. Вообще, синий с классным, эту желтый с копетами, такой цвет странный еще. О, Господи. Богданчику, все чудово, я побачила там дуже велику червону троянду, яка розтікається плавно на весь листочок. Але знаєш, це творчість, це чудово. Богдан, будь ласка, бо воно розтікається. Добре, ти мене трошки насмішив, я вибачаюсь. Давай воно підсохне, ти мені ще раз покажеш, добре? А Карінка, прошу, потім Єва Гринько. Я б хотіла показати свою роботу. Показуй, показуй. До речі, а ви помітили, що там в мене хтось лазав?
Ні, ще не помітила, хто то лазить. Ну, як і Цюня Пусюні. А, то ти ще ну, звичайно, ще киці туди намалювали. Ну, молодець, дуже симпатично. Я колись тут на гілці. Так, так, так. На гілці, здається, що вона ніби далеко, да? Троянди близько, киці далеко. Добре, Карінка, мені дуже троянди твої подобаються, чесно. Навіть не хочу, щоб ти їх зіпсувала. Я єдине, що хочу, щоб ти листочки домалювала, добре? Давай зараз візьмемо темно-зелений колір, темніший, ніж фон. Можеш до зеленого додати синій або коричневий і зробити темно-зелений, або зелений додати чорний, тільки не сильно чорний. І, значить, красиво так листочки у троянди, такі листочки серцевидні, намалюємо і буде красиво. Добре, Карінка, буде красиво, ти молодець. А, так, значить, у нас двоє, Єва і Лео. Давайте я, так, Єва, а потім Лео. Єва, слухаю тебе. Я домалювала фон. Ти домалювала фон? Показуй, показуй. О, як в тебе весело вийшов фон розмальований. Да, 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 да. Як в тебе гарно, весело фон вийшов розмальований. А так, вазочка в нас поки що. Єва, нехай фон висохне, а ти візьми зараз червоний колір, яскравий, так? І білий колір. Давай зараз візьмемо червоний і білий. І будемо його змішувати. І трішечки понаводимо трояндочки твої. Почула мене, Єва? Вони такі круглі в тебе. Да, пухнасті. Давай візьмемо червоний, змішаємо з білим. І давай ми трояндочки трошки кругленькі ще помалюємо. І буде супер, обіцяю. Так, Лео показує мені картинку свою. А, Єва, Лео молодець. Симпатично в тебе вийшло. Так, так, мені подобається його картинка, подобається. Така вона для дитячої. Да, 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 вже можеш відпочивати. Показав нам всім свою творчість. Гарно, гарно, молодець. Лео, ти... Да, да, да. Лео, ти сам працював, чи тобі матуся допомагала трохи? Ну, признавайся нам. Квіти він сам малював. Ну, картинка вийшла дуже симпатична. Так, дуже симпатична, безпосередня, яскрава, така прямо от, на ній прямо очі зупиняються, тому я запитала. Вона допомогла нарисувати. То хто допоміг тобі? Хто допоміг, кажи? Хто вазу намалював? Я. Мама, а це інший Лео. А вже інший я. Да, ну вдвох у вас просто дуже симпатично сьогодні вийшло, молодці, разом попрацювали, так що можете вже відпочивати, ви вже картинку зробили сьогодні. Goodbye, до побачення, в нас не англійська мова. А, дітки, вазочку я малюю відтінками блакитного та сірого, але я, ну... Так, Карінка, я зараз подивлюся твою картинку, але я не заставляю. От можете синю намалювати, як Лео. Може, в когось поруч стоїть якась вазочка, можете її змалювати, добре? Карінка, я слухаю тебе. Хотіла сказати, що я думаю, що я вже повністю все свою картинку закінчила і хочу показати, а потім відключитись. Добре, добре, показуй, тільки не спішив, така красива картинка була сьогодні. Ти трішечки поспішила, Карінка. Були дуже красиві квіти, а листочки в тебе трішки не вийшли. Ти трішки поспішила. Наступного разу, якщо ти відчуваєш, ти втомилася, то краще не закінчуй, добре? Квіти подобаються, кіт подобається, а от листочки, ну, не подобаються мені, вибач. Так що я не хочу тебе засмучувати. Давай так, якщо ти хочеш від'єднатися, відпочити, то ти можеш відпочити. Але ну, листочки, ти бачиш, що ти могла би намалювати їх краще. Вони, по-перше, більші, да? Їх не так багато. Вони в тебе не ростуть такими рівненькими стовпчиками, так? Їх треба було якось розташувати, можливо, олівцем спочатку намалювати. Отже, чесно, листочки твої трішки псують вигляд. Тож подумай, будь ласка, добре, можеш 5 хвилинок відпочити, потім повернутися, я тобі допоможу їх намалювати. Тільки не хвилюйся. Не хвилюйся, таке іноді буває, добре? Якщо втомилася, потім переправиш пізніше. Подивися уваженько, вони не такі маленькі, вони в тебе
ну, як би тобі сказати, вони в тебе на акацію схожі, розумієш? А вони такі серцевидні. Їх треба трошечки красивіше намалювати, Карінка. Трошечки красивіше. Ти вже старша, да? А, бо троянди настільки красиво вийшли, і, вон, і, значить, ти трішки поспішила. Дітки, ніколи не поспішайте. Якщо ви відчуваєте, що ви вже втомилися, ви вже не можете, у вас вже ніжки стрибають, ручки танцюють, то треба встати трішечки, розім'ятися, так, розім'ятися і потім продовжити. А, чому? Тому що коли ми робимо щось через силу, втомлені, то в нас не виходить, то можна робити невеличкі перерви, так? Можна трішки пальчиками порухати, пострибати, поприсідати, піти, там, я не знаю, пензлики змінити, водичку змінити, а потім закінчити. Добре? Це така ж, також такий невеликий секрет успішної творчості – це робити перерви, відпочивати для того, щоб... як то кажуть, не виснажити цю творчу енергію, так, яка у нас є. Отже, я ось такий намалювала. Я, дітки, вазу малювала, вазочку я малювала, значить, відтінками сірого кольору, так? Це такий, так, о. Усі де відео вже малювала вазочку відтінками сірого кольору. Тобто я брала чорний, змішувала з білим, да, додавала туди різних кольорів: блакитний і там жовтий. Ну, це трішки важко, це трішки важко. Ну, давайте спробуємо. Якщо дуже важко намалювати вазочку прозору, то намалюємо. Богдане, як там твої фарби? Не порозтікалися по всій квартирці? Ні, Богданчику, підсихає в тебе вже, да? Покажеш мені свою творчість, добре? Ні. Підсихає. Взагалі я його зарисував уже. Замалював уже. Ну, покажи, будь ласка, Богдан, покажи. Ти минулого разу показував, в тебе там все було в фарбі. Покажи, будь ласка, ще раз свою квіточку. А? Висохла вона вже, Богдан? Та ні, я ж говорив, зарисував, ну, не висохла. Я там зарисував щось таке, ну, короче, вот эта картина уже висихає, вообще, я говорю, зарисував, вот зарисував просто, зарисував. Як ти зарисував, Богданчику? Я тебе не зрозуміла, ага. В тебе ж була круга. Зарисував картину. Ну, чим ти його замалював? В тебе ж була така кругла, красива троянда, я кажу. Ну, зарисував от так просто, зарисував. Ну, покажи мені. Хотіла зрисувати свої світа, які думав, сіли, і потім класно, потім ось так вдусь. Богданчику, давай, давай. По-моєму. Я тебе зрозуміла. Вишли. Покажи мені картинку свою, картиночку. Покажи мені, що значить зарисував. Мені цікаво. Ану, покажи, покажи. Та все, там уже це нічим не толкнеш, уже нічого не видно. Ну, Богданчику, ну в тебе ж сьогодні нормально виходило. Ну, я попросила квіточку намалювати, а ти що зробив, а зарисував. Ну, ладно, Богдане, ну, не, ну перший раз Аліна, ти не вийшла. Аліна Миколаївна, то новий фон в стилі поп-арт. А потім Богданчик зверху намалює ще одну квіточку. Обов'язково. Ну, добре, нехай підсихає. Якби наступного разу я зрозуміла, що конкретно тобі треба обережніше. Так, отак от нас вийшло. Ну, добре, Наташа Чікал, будь ласка. О, який в нас симпатичний вийшов натюрмортик. Молодець, Наталочка, симпатично в тебе вийшло. Да-да-да, симпатично, дитинко, симпатично. Такі симпатичні квіточки, і вазочка симпатична. Уже все, уже закінчила, молодчинка. Не потрібно вже далі його. Гарно в тебе, і ваза мені подобається. На твої 6 рочків дуже гарно попрацювала. А Полінка, прошу, потім Альонка. Полінка, показуй, потім Альонка. Вот. О, Полінка нам малює анютки, да? О, які гарні та милі в тебе вони виходять. Подобається мені, ви гарно малюєте разом. Красиво, красиво. В синій вазочці, так? Де а це в тебе стіл такий, так? Стіл такий.
Ну так. Що ж, симпатично в тебе вийшло. Якщо хочеш, можеш трішки ще парочку зелених листочків намалювати. Але це тільки тоді, якщо ти маєш настрій. А якщо не маєш, а є там листочки, да? Я просто не побачила. Так, так, так. Ага, як намалювала листочки. Намалювала ти листочки. Ну, вже зблизька я бачу, що дуже симпатично з листочками. Ну, що ж, Полінка, як дуже гарно, симпатично вийшло. Молодчинка, вже можеш теж відпочивати. Дітки, ніхто закінчив, не забувайте надсилати свою творчість в коментарі до цього уроку на телеграм-канал. Я роблю невеликі виставки дитячих робіт і все таке. Альонка, прошу. Так, Альона. Я зробила фон, зараз мене висихає. А давай показуй мені фон свій, Альона. А я такий добре, фон. Добре, добре. Золотистий, так? Ну, не сумуй, що в тебе гарно, і киця виходить там. Потім продовжиш, добре? Уже тоді продовжиш самостійно і вийшлиш мені. Добре? Можеш трансляцію подивитися на Ютубі і вже по трансляції намалювати. Софійка, ти ручку тянеш? У нас дівчинка Софійка, вона не вміє вмикати оцей підняту руку. Да-да-да. Софійка, слухайте. О, яка симпатична квітка. Квітка симпатична в тебе вийшла, молодчинка. На твій вік дуже гарно. Так, так, молодчинка. Ще... Я хотіла сказати, мені завтра день народження. У тебе завтра день народження. Ну, завтра тебе вітатимемо, сьогодні ще зарані. Софійка, скажи, скільки ти квіточок намалювала? Покажи мені ще раз, будь ласка. Одну закриту. Одна закрита в тебе, давай. Надішлеш нам, да, ми подивимося? А, то білі в тебе троянди. І, значить, червона є одна і жовта. Ну що ж, червона в тебе дуже симпатична вийшла. А це в тебе які жучки там, так, невеличкі? Метелики. А, це в тебе метелики поруч. Ну що ж, молодчинка, Софійка теж гарно зробила, так? Красиво в неї квітки вийшли. А так, у мене багато знову запитань. Давайте хлопці спочатку. Єгор і Діма, а потім дівчатка. Добре, старші. Єгор, а потім Діма. Я чуть-чуть розтікається. Я чуть-чуть к зеленим листочкам добавлю чуть-чуть білого. Так, так. Покажи, покажи, Єгорка, будь ласка. Давай, показуй мені, що в тебе виходить. Так, що, нормально виходить в тебе? Да, симпатично. Ой, які в нас руки зелені. Вот это я не хотіла намалювати, але чого-то мені вже не хочеться. Не хочеться? А, так уже урок закінчився, уже час відпочивати. Ти вже просто втомився, Єгорка. Висилай картинку нам в коментарі до цього уроку. У нас дуже рідко Єгор висилає картинки, а він у нас активний учень, малює постійно. Молодчинка! Його, до речі, хочу сказати, що вже краще картинки Єгора, якщо мене чують батьки. Я не знаю, чи хтось йому допомагав, чи він сам, але подивіться, що у дитинки вже картинка супер, молодець, да-да-да, вже Єгор молодчинка. А Дімочка, прошу, Діма, тільки не кричати, добре? Так, о, нормально, Діма, да-да-да, для мами ти постарався, для мами постарався, молодчинка, супер, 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 ми ж відпочивати, да-да-да. Подаруєш мамі троянди, вона повинна бути рада. Полінка, прошу, потім Єва Гринько. Дочки. Полінка, показуй вже, да? Ти ж вже показувала, да? Ага, ти ще сердечко там намалювала. Ну, ти молодець. Дітки, подивіться, Поліна у нас новенька, знайшла цікаве рішення. Намалювала сердечки над квітами. Супер, молодець, відпочивай вже. Да, да, вже може відпочивати. Дітки, урок уже закінчується, тож прошу, будь ласка, показуємо, показуємо. Єва, Аліса, Діанка, показуємо. Єва показує свою картинку, Гринько, Алісочка, гарно. Ще Аліска повзе по вазі, божа коловка. А тут ще бабочка. Ну, ти і молодчинка.
Так, і так, тут... дуже красиво. Боже, як я люблю дитячу творчість. Вони таке вигадують. І метелик, і божа корівка. Подивіться, Євочка, молодець. На 5 років це дуже добре. Подивіться, як яскраво безпосередньо вийшло. Молодчинка, Єва, можеш відпочивати. Супер, надіслайте, надсилайте нам ваші трояндочки. Алісочка, дуже красиво в тебе виходило. Я дивилась твою картинку. Тільки прошу, Аліса, не зіпсуй, добре? Якщо втомилася, відпочиваєш і домальовуєш потім, добре? Добре. Це таке ж, те саме стосується Діанки. Діанка дуже симпатично показує мені. Симпатично, Діанка. Дуже прошу не зіпсувати фон, дівчатка Аліса і Діана. Відкрию вам творчий секрет. Дуже легко зіпсувати готову картинку фоном. Тож давайте подумаємо, чи він вам треба взагалі. І якщо малювати, то дуже старанно і дуже прозорою фарбою без білил. Почули мене Діанка і Аліса, трошки старші? Значить, якщо ви хочете намалювати фон і його не зіпсувати, бо у вас гарненько вийшло, то беремо тоді фарбу прозору, без білил, і отаку обережненько накладаємо. Ну, ще Полінка, прошу, показуємо. Полінка, прошу. Ти вже намалювала ж, так? Ти намалювала вже. А, мені дуже подобалось. А коли ви ще будете займатися? Дивися в розкладі Аліну Козлову. Я з молодшої групи понеділок-четвер, старша вівторок-п'ятниця, але і аніме в середу. Але, значить, в принципі, можна просто для старших складніші теми. Тому малі понеділок-п'ятниця на п'яту годину чекаю вас. Молодець, тебе гарно вийшло, мені твої сердечки так сподобалися, я до такого не додумалася. Я іноді у дітей плагіачу ідеї, то таке придумують. Дорослий художник ніколи не вигадає то, що вигадає дитинка. Ну що, дітки, ви сьогодні молодці. Я бачу всі зайняті. У всіх фарби, да. Дітки, показуйте. Роман мені, наприклад, ще ніколи не показував картинку свою, да? Дітки, ага, Василиса показує. Дітки, показуйте мені, показуйте. Я так перемотую вас. Василиса трішечки показала мені свою картинку. Трішечки. Роман щось не хоче показувати. О, показує Рома. Симпатично, Романчик, вийшло в тебе. Дуже. Молодець. Як для молодшої групи, то дуже симпатично, да, нехай підсихає. І Василиси, ну, щось таке симпатичне виходить, да, дуже гарно, молодець. Василисочка, трошечки темний в тебе відео темне, і я не зовсім побачила. Романчик, от ти ще мені показуєш трактора в полі, так? Ти ще трактора малював синього, да, молодець, треба було вислати нам. Ти ще трактора малював, да, розказує, нам показує, що він намалював. У нас є хлопчик Роман, він розказує нам про свою картинку, в нього мікрофон вимкнений. По-моєму, в мене не вийшов, а трактор добре вийшов. Да, трактор в тебе добре вийшов, а комбайн вийде наступного разу. Добре, ти ручку піднімеш, я тобі допоможу. Ну, молодчинка, в тебе вже друга картинка гарненько вийшла. А Богданчику, наступного разу не розтирай все фарбою, добре? Наступного разу, я просто попросила трішки виправити. Так, і ще Єгор, Єгор теж, бачите, з плагіатом сердечка намалював. Молодець, Єгор, да. Уже так залишай, дуже мило, дуже гарно в тебе вийшло. Отже, я ще давайте Василису і Полінку послухаю, будемо закінчувати. Полінка, прошу тебе, слухаю. Да, Полінка хвалиться, вона вже показувала. Ти ще сонечко намалювала у віконці, да? Ще сонечко. Да, мені подобається твоя картинка, молодець. Дуже з настроєм зроблена, це дуже важливо в живописі малювати з настроєм. А Василиса показує ще ти, розказує про свою картиночку. Так, у а тебе я хотіла запитати, а можна я покажу свою картину? Коли я її малювала не так давно, але я хотіла прислати. Звичайно, от. показуй, надсилай, так. Яка? Зі мною зараз робить я подружка з Польщі, і можна їй рисунок теж показати? Звичайно, показуй, чому ж не можна? Показуй. Звичайно, ми всіх дивимося.
Ага, а в неї, значить, такий яскравий, дуже такий цікавий теж вийшов. Молодці, дівчатка, гарно попрацювали, так, і в тої дівчинки. У вас по-різному вийшло, але вийшло симпатично. Продовжуйте. І буде виходити з кожним разом все краще і краще. Я це вам кажу по своєму досвіду. Полінка, ми вже бачили. Полінці сподобалося надслати нам найменші дрібниці. Полінка, ти молодець, ми дуже-дуже раді. Але, на жаль, у нас час ефіру вже вичерпується, тому що хто хоче показати, показуйте, будь ласка. Аліса, дякуємо. Вам дуже-дуже дякую. Пані Аліна, вам дякуємо за прекрасну ідею і за її реалізацію. Ну, а вам, мої друзі, за те, що ви у нас такі талановиті. Всім гарного вечора! Бувайте! Гарного вечора і гарного настрою. До побачення!